Водохресне купання на Хущині цього року стало особливим. Поблизу транспортного мосту ще з 9-ї ранку традиційно до річки Ріка сходяться ті, хто бажає скупатися в цілющій йорданській воді, відтак очиститися і вилікуватися від усіх недуг. Чимало людей зібралося на березі Тиса під Велятинським мостом. Передувало цьому також освячення води та відвідини святкової літургії. Це символізує хрещення Христове. Коли Христос прийшов на річку Йордан до Йоанна Хрестителя, то він мав хреститися, щоб показати, щоб люди всі омилися, очистилися від гріха. Священники традиційно цього дня освячують воду в річках, ставках та озерах. Цей період, доки водохресні свята, уся вода всюди, буквально в всіх криницях, у річках, у зворах, всюди є осяченою. І людина, якщо з вірою кунеться, то вона причащається, вона ісцеляється від своїх усіх болезней, а також утверджається у вірі. Хрещення водою також об'єднує людей. Для того, щоб цілий рік не хворіти. Другий рік тепер як роблю, ще до цього не робила, другий рік сьогодні як купалася. Гріхи одмолюється. Ну, типа для себе, для здоров'я. Хтось руками очищається у водоймі в такий спосіб, а дехто прийшов сюди вперше. Люди зізнаються, що щоразу це як перший раз нові відчуття, нові емоції і нова сила віри у зцілення. Всі бажаючі, в тому числі і діти, відтак цілі родини щороку беруть участь у водохресному купанні, аби бути здоровими на цілий рік. Зазвичай занурюються вони в крижану воду, з головою три рази хрестяться і промовляють молитву. Да. І взагалі не холодно. Прекрасні відчуття. У мене відчуття супер. Не буде. Мама, які ваші відчуття? Традицію завели. Класний сенс обряду в тому, щоб віряни готові піти за Христом, приймаючи хрещення і християнську віру. А хто не може зважитись на купання у освяченій воді під час зимової холоднечі, той просто вмивається нею або п'є її. До слова, зігрівались купальщики ще й гарячими напоями, якими їх частувала Велятинська громада. А от на Шиянському озері ми зустріли більше туристів. Серед них і пан Юрій Зумен, який вважає, що при цьому бажанні очиститися необхідно бути й готовим до обряду фізично. Самостійно підготовлюватися до цього моменту, скажімо так. Я стараюся зранку проснувся, холодний душ, холодна вода, щоб десь знайти. От, а зараз усе, скупнувся раз, розігрівся, скупнувся другий, розігрівся. От, а потім вже так чую, тіло нагрілося, що вже можна і купатися, але треба знати міру. Обійшлося, на щастя, без ексцесів та прикрих випадків.